Олена та Олександр Сазунько нещодавно стали батьками. Вони перші у Дніпрі, які отримали свідоцтво про народження сина через сервіс «Є-малятко». Кажуть, це зручно, не треба після пологів бігати по інстанціях. Я вас вітаю. Ростуємо здоровенькими на радість мамі та тата. Спасибо, нужно было это как бы ранее для родителей, это очень важно, что дома как бы все сделал и забыл, как говорится, занимаешься малышом. Ну, если честно, супер, потому что в любом случае, как бы, как только ребенок родился, это кучу времени, ты как бы тратишь, уставший, все, и если еще как бы бегать, я просто не завидую этим... тем молодым родителям, которые до этого проходили вот это все. Сервіс у пілотному режимі, тому зараз для дніпрян доступні 7 з 10 послуг. Зокрема, можна оформити свідоцтво про народження, матеріальну допомогу та отримати індивідуальний податковий номер. З новою державною послугою є малятко. Все це прямо в пологовому будинку. А зараз ця послуга доступна у всіх пологових будинках, у центрах надання адміністративних послуг. Ми сподіваємося, що найближчими місяцями, з квітня місяця, вона буде доступна вже на порталі «Дія», коли портал запуститься вже в повному режимі. Скористатися зручним сервісом можна в обласному перинатальному центрі лікарні Мечникова, центрі матері та дитини імені Руднєва, міській лікарні номер 9, пологовому будинку номер 1 та Дніпровській центральній районній лікарні. І сьогодні це вже пологові будинки міста Дніпра і два ЦНАПи – лівобережний та правобережний, які знаходяться в обласному центрі. А що це значить для нас? Що найближчим часом ми максимально будемо масштабувати цей такий популярний, такий просто крутий проект. Крім Дніпра, є малятку можна скористатися і в Кривому Розі. Там у такий спосіб вже видали 200 свідоцтв про народження. Онлайн-сервіс запровадили в Україні з початку 2020-го. Він працює в 11 містах. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».